Ну, ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у першій частині нашого ефіру говоримо про переваги товарів Made in Хмельницький та проєкт нашої міської влади «Купуй Хмельницьке», розкаже гостя нашої студії. Це заступниця начальника управління економіки Хмельницької міської ради Наталія Сахарова. Вітаю вас у нашій студії. Власне, пані Наталю, а ви купуєте Хмельницьке? Так, продукти харчування переважно всіх місцевого виробника. Наскільки часто взагалі? Ну, наскільки часто ходжу в супермаркет. А чому ви купуєте Хмельницьке? Люблю. Люблю місцевих виробників, люблю все, що до столу приготовлено, все люблю. Угу. Власне, проєкт «Купуй Хмельницьке». Угу. Наскільки давно він був створений і задля чого його створювали? Ну, цьому проєкту вже 3 роки. Ми розпочали в 2017 році, в грудні, з виставки наших місцевих виробників харчової промисловості. Потім запустили промоцію місцевого виробника в великих ритейл-компаніях, от такими підцінничками, воблерами, для того, щоб наш мешканець знав, що в нас виготовляється і що саме виготовляється в наших великих ритейл-компаніях в мережі. Наскільки взагалі активно йшли великі магазини на от такий от проєкт? Майже всі. Тобто не було запитань? Не було, ні. Було цікаво, це вперше запроваджувалось такий проєкт, тому всі погоджились. Мені от якось так здається, та я чомусь, можливо, я не звертаю уваги, та, але коли ходиш в супермаркети, от я чомусь не помічаю, та, де місцевий виробник, не місцевий. Я, мабуть, не уважна. Ну, мабуть, ну, тому що такий підцінничок замітити, не замітити складно. Також воблер, який можна побачити в холодильничках, там, де зберігаються кубасні вироби, сири. Угу. Взагалі, наскільки у нас в Хмельницькому багато виробників хороших? Харчовики десь 20, можливо, трохи більше. Це виробники харчової промисловості. Якщо говорити в межах міста, тому що сьогодні ми проєкт розширили, ми разом з облдержадміністрацією, з департаментом економіки будемо займатися промоцією місцевого виробника загального обласного масштабу. Тобто сьогодні це вже більше. В межах області, якщо брати промисловість, то близько 1700, якщо я не помиляюсь, виробників. Загально. Не суто харчова промисловість. Легпром, добувна промисловість, тут виробники саме. Тобто, насправді, наша територія достатньо багата та хорошими. Можна сказати, ми виготовляємо все. Угу. Тобто в нас є від харчування до... Від харчування до, ну, автомобілів, звичайно, ми не тільки там сільхозтехніку. Угу. Чогось серйознішого ще поки ні. Та виробництвом яких продуктів от можемо пишатися насправді? Чого саме? Якими підприємствами, можливо, можемо пишатися? Легпром в нас, ви знаєте, що килими наші продаються навіть в Америці. Да. 80 країн світу покрила наша килимова продукція. Наш кластер весільників, він досить широко також може свою продукцію поставляти. В нас є одне підприємство досить унікальне. Воно виготовляє алюмінієву пасту, яка в подальшому використовується в виготовленні газоблоків для будівлі будинків, для того, щоб відбудувати. Тобто аналогів в Україні такого підприємства нема. Це місцеве підприємство. Тобто, я так розумію, що нам справді є чим пишатися? Є чим пишатися, так. Ну, і в зв'язку з тим почалося, так, стартував отакий от так, проєкт. Так, розпочали ми саме з харчової промисловості, тому що її легше всього маркувати. Угу. Я так розумію, що надалі це мають бути і легка промисловість, маркування. Так. Тобто, ми коли заходимо в наші торгові центри, ми не знаємо. Магазини, до прикладу, легкопромисловості, ми розробили отакий місцевий виробник. Угу. Наліпочка. Також такою наліпочкою маркується мережевий магазин харчової промисловості, який в нас є в місті. Не тільки в місті, а тепер вже і в області. Тому що ми разом з облдержадміністрацією займаємося промоцією виробника. Тобто, якщо ти підходиш до магазину і на склі там, чи на вхідних дверях? То ви знаєте, що це локал продукція.
Ага. Я зрозуміла. Власне, я знаю, що цей проєкт та корисний ще тим, що він свого часу взяв таку проекологічну позицію, та, тому що в грудні 2019 року він почав та впроваджувати використання еко-сумок. Так. Власне, про це я пропоную нагадати нашим телеглядачам і переглянути сюжет. Увага на екран. Купуй Хмельницьке, бережи довкілля. 1 грудня хмельничан агітуватимуть купувати товари місцевого виробника. У міській раді кажуть, брати участь у акції погодилися одні з найбільших супермаркетів і торгових мереж Хмельницького. Ми працюємо з торговими мережами вже традиційно з Сільпо, з Тавріяве і з Хлібосолом. І такі мережі представництва наших місцевих виробників, їхні власні торгові точки – це Бакалія, це Насолода і це Рекун. А от домовитися про співпрацю із місцевими швейними підприємствами не вдалося. Принаймні, щодо виготовлення самої екоторби, кажуть, ціни у нас кусючі, навіть для Хмельницької міської ради. Вона відшивається в Києві, але всі логотипи, всі маркування наносяться в нас в Хмельницькому. Для кожної торгової мережі, окрім логотипу «Купи Хмельницьке», буде фірмовий знак торгової мережі або місцевого виробника і також герб міської ради. Вартість однієї торби трохи більше, ніж 14 гривень. Їх вже нашили необхідних 3 тисячі штук. Це матерія спанбонд. Вона така цупка, досить така прагматично нормальна, ви бачите. Ми тут наносимо ще лого нашої «Купуй Хмельницьке» і логотип міської ради і місцевого виробника або торгової мережі, де буде розповсюджуватися екоторба. Міському бюджету акція обійдеться у 60 тисяч гривень. Чиновники запевняють, проект окупиться за рахунок ефекту. Зробити впізнаваним продукт місцевого виробництва, тому що в нас багато населення не в курсі, що виробляється в Хмельницькому, який цей продукт є місцевим, як можливо підтримати наше своє рідне, як ми говоримо про це. Плюс ми дійсно піклуємося про довкілля таким чином. Я сподіваюся, що частина населення, це якщо 3 тисячі торб, це 1%, трошки більше перейдуться таки на екоторби і будуть трошки більше задумуватись про екологічну складову продукту. 300 гривень у чеку і брендована екологічна торба ваша. Щоправда, хоча б одна позиція у ньому має бути під маркою «Made in Хмельницький». За підрахунками підприємців і чиновників, саме 300 гривень – сума середнього чеку. В одній з найбільших мереж Хмельницького кажуть, ідея сподобалася, бо очікують на відповідний економічний ефект. Зразу в нас на процентів 10 товарообіг збільшився, тому що люди так запустились міською радою, запустився цей проект і реклама. Була в нас на вході так само виложені шелстопери на кожній продукції, і наші покупці приходять і постійно питаються. Торгівельній мережі небайдужа і ідея екологічності. У нас, наприклад, хліб продається тільки паперові кульочки, так само там колбасні є сирні вироби, так само запаковуються в паперові кульочки. На касах у нас теж є екосумки, які теж пропонуємо нашим покупцям при покупках купляти замість поліетиленових кульочків. У Хмельницькій міській раді кажуть, після нанесення лого екоторби одразу надійдуть у магазини. Усього на території обласного центру діє близько 150 оригінальних виробників харчової і текстильної продукції. А від ефективної і прибуткової роботи місцевих брендів напряму залежить і надходження до Хмельницького бюджету. А власне, мені підказують режисери, що ми маємо телефонний дзвіночок. Я пропоную перш за все послухати нашого глядача і далі продовжимо розмову. Вітаємо вас. Не дочекався. Я сподіваюся, та що зможе людина перетелефонувати та і задати все ж таки своє запитання. У сюжеті та говорилося про те, що не вдалося домовитися із хмельницькими швейниками. В чому склалася ситуація? Тому що, направду, мені здається, що саме підприємці мають бути зацікавлені в тому, аби їх торгові марки та просували, рекламували, рекомендували навіть так, скажімо.
Так, звичайно, коли ми розпочинали цю акцію, ми звернулися до наших, саме наших швейників, але цінова політика була, ну, нам неприйнятна, скажімо так. Тому ми підключили мережу інтернет і там вже знайшли більш таку прийнятну для нас ціну. Угу. Але вже сьогодні, коли вони побачили, що ми серйозна організація і готові співпрацювати, то ми замінили еко-торби багаторазовою масочкою, також екологічною. І це вже наш Легпром, наш швейний кластер нам відшив ці масочки. Угу. Дорого обходиться така масочка? До 15 гривень з маркуванням вже. Я зрозуміла. А взагалі, скільки виробників от за час існування проєкту та погодилися взяти участь у цьому проєкті? І на яких умовах, які умови міська рада виставляє до них? Спочатку було важко. Тобто так важко ми знаходили мову, але сьогодні, от скажу чесно, що ну, нема такого, щоб ми не могли з кимось домовитись. Нема. Ми, в свою чергу, відшкодовуємо участь у виставково-ярмаркових заходах вже після того, як підприємство брало участь, приходить до нас, і не більше 300 тисяч гривень на одного суб'єкта господарювання в рік ми можемо відшкодувати участі у ярмарках. Угу. А вже були відшкодування подібні? Ну, в цьому році тільки одноразово в січні ми відшкодували одному підприємству, тому що карантин і не було виставково-ярмаркових заходів. Угу. А взагалі, якісь вимоги до підприємств для того, аби долучитися та до цього проєкту, якісь існують? До проєкту «Купуй Хмельницьке» це має бути сьогодні, це має бути виробник за обласного значення. Тобто, до, щоб взяти участь у відшкодуванні, то це має бути виробник місцевий, тобто суто міста Хмельницького, зареєстрований, здійснювати господарську діяльність в місті, не бути збутковим. Платити податки, працювати по-білому. Тобто, якщо виробник недобросовісний, його, звісно, рекламувати ніхто не буде. А взагалі були такі випадки, коли зверталися, ви там переглядали документацію і розуміли, що людина там працює наполовину в тіні? Там? Ні. Скажу так, що коли до нас вже розпочинали тільки розмову, а ми казали, що в нас є такі умови, і тобто розмова не була предметною, якщо людина бачила чи керівник, що їм не підходять такі умови. Чи не думали про те, аби залучати наш хмельницький ринок до цього проєкту, тому що ми всі розуміємо і знаємо, що, ну, в принципі, всі ті товари, ну, більшість, я не буду говорити всі, бо це неправильно, а більшість товарів, які в нас продаються на хмельницькому ринку, відшиваються у нас в Хмельницькому. Думали і багато підприємств саме легкої промисловості вже так починають працевлаштовувати робітників, скажімо так, більш легально, для того, щоб брати участь в наших проєктах, всіх відшкодування відсотків за залучені кредити, відшкодування виставки в ярмарках, це потрібно бути легально і працевлаштованим, мають бути працівники. Для цього підприємства йдуть, скажімо так, з нами на деякі компроміси і працюють в легальному полі. Угу, я зрозумію. Власне, я так розумію, що місто досить серйозні кошти готове витрачати так, на власне оцей от проєкт. Чи вони повертаються і коли повернуться, і взагалі який ефект очікують? Ну, от коли ми промоцію проводили в 2018 році, і якщо купляєш середній чек 300 гривень, одна позиція хоча б місцевий виробник, то ми питали керівників ритейл-компаній, вони казали, що збільшився обсяг продукції, продажі збільшились, відповідно збільшився об'єм виробленої продукції нашими виробниками місцевими. Ну і, звичайно, податки збільшуються. Ага, тобто збільшується надходження до бюджету за рахунок податків. Цупок такий наслідковий. Да. Я бачу, у вас на столі лежить план заходів червень-липень 2020 року. Власне, що буде в проєкті, чого очікувати хмельничанам? Якщо ви бачили, там трохи на відео був інший лого, ми якраз в період
карантину поміняли трошки, відозмінили лого. Ми віддрукували нові підціннички, нові воблери, також замовили рекламні плакати, я думаю, всі бачили, сітілайти, бікборди по місту Хмельницькому. Також у співпраці з облдержадміністрацією, з департаментом економіки розпочали промоцію нашого загальнообласного виробника вже в ритейл-компаніях харчової продукції. Ви можете побачити і в Шепетівці, і в Староконстантинів, і також маркування. Угу. Чи не плануєте знайомити от саме покупців ближче якимось чином та і з місцевими виробниками? Плануємо. В нас запущена реклама, в нас контекстна реклама запущена, в нас знятий промо-ролик. У нас зроблена на Фейсбуці рамка така, «Купуй Хмельницьке», на Інстаграм. У нас розпочати акція. Купуєш місцеве, фотографуєш, виставляєш сторіс, і 21 липня ми будемо розігрувати призи від місцевих виробників. А що це за призи? Можете трошки анонсувати? Так, можу. Це корзинка продуктова від Рикуна. Це продуктова корзинка від Іберії, від Беси сертифікат, від М'яти сніданок. Також це рандомно буде вибиратися. От ви, власне, говорили про те, що коли тільки починали проєкт, було досить важко, і виробники там не надто хотіли брати участь. Чому, на вашу думку, от саме так відбувається? Я думаю, що була певна недовіра до влади, можливо, не можу вам сказати. Сьогодні це зовсім інакше. Тобто, коли телефонуєш? Так, коли спілкуюся вживую, ми почали їх запрошувати, розробляли бренд, запрошували по галузеву, легпром, харчову промисловість, машинобудівників. Ми з усіма спілкуємося. Тобто, коли ти людину знаєш вже так і можеш спілкуватись, то інша справа. Чи не плануються якісь, можливо, місцеві виставки та продукції місцевих виробників? Можливо, якщо карантин трошки стухне, і ми плануємо з нашими... Ми в минулому році, в листопаді, були на Ukrainian Food Expo. Ми були під великим стендом. Нас помітно було здалеку, тому що виробники ставили самі свої стенди, а ми під гаслом «Купуй Хмельницьке» 8 наших виробників харчової промисловості завезли в Київ і виставились, нас всі бачили. Як в Києві сприймали Хмельницький? Можна на сторінці «Купуй Хмельницьке» в Фейсбук побачити фотографії, скільки там було народу біля нашого стенду. До речі, в мене таке от питання від наших глядачів. «Купуй Хмельницьке». Чи не плануєте в майбутньому працювати із нашими закладами громадського харчування? Тому що, от, до прикладу, як мені приклад наводять, хмельницького пива у більшості з них немає. А чому? Ну, це вже така, скажімо так, ми ж не можемо комусь щось нав'язати. Вони між собою мають домовлятись, певні умови виставляють і таким чином домовляються. Хтось зміг домовитись, хтось не зміг. Угу. Тобто заклади харчування поки що ні. Чому? Ми будем «Смакуй Хмельницьке» маркувати. Угу. Саме тих, хто в топі, скажімо так, хто подобається містянам. Це будуть і ресторани, і кафе. Тобто все-таки будемо визначати. Так, ми поступово робимо. В планах, так? Власне, чи не плануєте створити якусь онлайн-платформу місцевих виробників? Я цьогоріч, в зв'язку з карантином, дуже гарна була така ідея, і ми нашим глядачам демонстрували сюжет, та онлайн-ярмарка наших, знову ж таки, наших місцевих виробників. Чи не планується якийсь отакий от захід? Тому що ми ж розуміємо, що досить часто, точніше, все частіше ми починаємо купувати через мережу і продукти харчування, тому карантин нас до того трошечки привчив, що не потрібно ходити, краще купити онлайн. Чи немає такого? Працюємо над таким. Якраз під час карантину ми розпочали працювати над онлайн-ресурсом просування наших виробників. Там можна буде познайомитись з усіма виробниками, які участвують в проєкті «Купи Хмельницьке». Можливо, звідти можна буде вже і купити. Ну, скажімо так, до сьогоднішнього дня, поки з вами не спілкувалася, я не думала про це. Але там буде все, що стосується нашого виробника. Все.
Тобто і заходи, і, можливо, якусь менторську підтримку отримати можна буде. І ну, різна продукція виробників буде виставляти. Тобто вся вичерпна інформація про виробників буде на онлайн-платформі. Я так розумію, коли створювали та оцей от проєкт, досвід вивчали. І український, і європейський, так, і світовий. Взагалі, от з досвіду в Україні, перш за все в Україні, десь є таке? Тобто? Так, купую львівське, купую. Ну, тобто, мені здається, кожна область має своє гасло «Купуй». А за кордоном є якась підтримка? «Buy Local», так, я багато де бачила. Да. То також маркування, «Buy Local» і є. Угу. Тобто це достатньо розповсюджена річ? Так. А чому в Хмельницькому раніше такого не робили? Тому що, ну, я знаю, чому я так розумію, я знаю, що, ну, насправді, ну, наші виробники з'явилися з появою незалежності в Україні. Не знаю, чому. Завтра я 4 роки, як працюю в міській раді. 4 роки, да. Так? Ну, власне, я так розумію, що оцей... Ну, це так, шутка. Від того проєкту і пішло все. Чи є іще якісь проєкти у планах, та, які будуть просувати місцевих, та, можливо, товар, можливо, послуги? Ну, щоб виробників, то це єдиний проєкт «Купуй Хмельницьке». У нас є взагалі програма підтримки підприємництва, яка напише з 19 по 21 рік. Угу. І там багато різних заходів, такі як відшкодування відсотків за залученими кредитами, відшкодування виставки участі у виставково-ярмаркових заходах. Також в нас, от з понеділка розпочинається школа молодого підприємця. Ну, сьогодні вже вона буде проходити онлайн, тому що ми хочемо взяти 30 учасників, і в Zoom конференції вони будуть мати змогу отримати навчання. 6 серпня ті, хто будуть мати гарну ідею, можуть піти на битву стартапів, також отримати фінансову підтримку від міської ради. Це якась велика підтримка фінансова? Невелика, 100 тисяч. 100 тисяч? Десь, да, перше місце десь буде 100 тисяч. А взагалі кошти на оце все в бюджеті закладені, передбачені на цей рік? Так, тому що... так. От для проєкту «Купуй Хмельницьке» в нас передбачено програмою 200 тисяч гривень. Ну, вони не видаються зразу, скажімо так, а поступово, якщо це дозволяє бюджет. От ми були, ну, нас традиційно та вечірні ефіри, пряме живе спілкування із нашими глядачами. І от, мені здається, минулого тижня та телефонував глядач і запитував, навіщо витрачати гроші на проведення фестивалів, якщо їх краще там вкласти в дороги. Я от зараз перефразую глядача, навіщо витрачати гроші, ну тому що це все-таки бюджетні кошти, на отакі от акції та проєкти, як «Купуй Хмельницький», «Купуй Хмельницьке», якщо, знову ж таки, там можна вкласти це в будівництво дороги дитячого садка, я не знаю. Ну, коли ти вкладаєш гроші в проєкт «Купуй Хмельницьке», ти і вкладаєш гроші в дорогу. Якщо ти не вкладаєш гроші в проєкт, ти не вкладаєш і в дорогу, правильно? Це закономірність певна. Якщо розвивається місто, то воно всебічно розвивається. Воно не може розвиватись в напрямку доріг і не розвиватись в напрямку пізнаваності виробника чи в напрямку там якогось фестивалю. Угу. Ми маємо телефонний дзвіночок, я так розумію, глядач зумів до нас додзвонитися. Алло, вітаю вас. Це Біжгій. Доброго. Я хочу запитання. Я це бачу в Хмельниччині, ви хочете, щоб ви продавці купляли хмельницькі товари. Я це согласен, це підтримати треба Хмельниччина. Хмельниччина треба допомагати їй розвивати. Ну, це буде великі кошти треба, це всю кошти праці. Це все треба підтримати їх. Я це согласен. А в чому запитання? Заводи зараз всі занихані заводи. Заводів є багато, хлібокомбінат не теж занихані. На перспективі хлібокомбінат не занихані, не запущені. На Шевченка, про Шевченка я мовчу, це мама вже мені підказує, я мовчу про Шевченка. В тому, що щоб про хмельницькі товари, це фабрики, я не знаю, що відказують.
Я, напевно, не знаю, чи зрозуміла запитання. Я вам дякую за дзвіночок. Я так розумію, що глядач говорить про те, що ну не завжди наші підприємства там в гарному стані, та і не завжди їхня продукція може бути якісною. Насправді, на якість звертаєте увагу, от коли отак от звичайно, маркуєте? Там зазначав, телефонуючи про хлібокомбінат, насправді це наш стратегічне підприємство, тому що в кожному місті має бути хлібокомбінат, і він робить продукцію не тільки соціальну, а й різні інші. 12 позицій, мені здається, хлібокомбінат виготовляє. Тобто він працює в повному обсязі. А в цьому напрямку якимось чином співпрацюєте і Держпродспоживслужбою, та? Тобто орган, який контролює якість продукції? Ну, так, тому що... так, звичайно, звичайно. Угу. Яким чином співпрацюєте? Ну, ми безпосередньо з Держпродспоживслужбою не працюємо, але сьогодні ми знаємо, що кожен виробник харчової промисловості має мати сертифікацію. Тобто ISO, і вони всі звертаються, всі проходять сертифікацію, і таким чином вони можуть виставити свою продукцію на продаж. Я так розумію, що раніше, коли там починали лише реалізовувати проєкт, просили виробників долучитися. Наразі охочих долучитися до нього є ну, достатньо багато. Так. Чи не вибираєте вже? Скажімо так, тих, кого знаємо, то вже не вибираємо. А кого не знаємо, то провіряємо по податковій базі. Угу. А що так саме перевіряємо? Перевіряємо, чи підприємство працює, чи не є в стані припинення, до прикладу, чи скільки там оформлених людей, щоб ну, в правовому полі воно працювало, це підприємство. Тобто, я так розумію, якщо оформлений директор та... Ну, якщо, правильно розумієте, якщо підприємство виготовляє великий обсяг продукції, і в ньому тільки керівник, і там... бухгалтер, то це не може бути так. Дізнаємося далі. Можливо, самі виробники, ФОПи, як ФОПи оформлені. Тобто це все робота робиться. Тобто цей проєкт – це така взаємовіддача міська влада? Так. Ми розуміємо, якщо ми їм це даємо, то ми маємо мати фідбек якийсь. Тобто ці податки мають бути сплочені в бюджет, який потім буде на дороги. На дороги, на дитсадочки і на таке інше. Я знаю, що міський голова говорив про те, що насправді наш бюджет суттєво збільшився за рахунок покращення сплати податків місцевим підприємцям, реєстрації своїх робітників. Тобто це ефект від проєкту, на вашу думку? Частково так. Частково так. Я хочу, аби ви наразі запросили всіх хмельничан долучатися до проєкту і пояснили їм, чому ж все-таки варто купувати наше Хмельницьке. Шановні хмельничани, купуйте товари Хмельниччини, тому що вони, по-перше, будуть свіжіші, далеко не їдуть. По-друге, це від того наш виробник сплатить податки в наш бюджет. І від того будуть наші гарні дітсадочки, школи. Дітки будуть гарно навчатися, гарно будуть в садочках перебувати, і у нас будуть гарні дороги. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас сьогодні на ефір. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що спілкувалися із заступницею начальника управління економіки Хмельницької міської ради Наталією Сахаровою. А купуйте Хмельницьке, а ми повернемося буквально за кілька хвилин. «2020 рік показав нам, наскільки важливо підтримувати одне одного у нашій міській спільноті. Адже в економіці, як і в природі, кожен житель – це важлива ланка одного великого ланцюга. Ви коли-небудь задумувалися, що від вашого вибору в магазині залежить життя цілого міста, тобто майже 270 тисяч хмельничан? Наприклад, надаючи перевагу товарам місцевого виробника або купуючи чашку кави в улюбленій кав'ярні, ви не тільки отримуєте задоволення від покупки, а й допомагаєте підприємству нарощувати обсяги. Підприємство, у свою чергу, поповнює міський бюджет, завдяки чому відкриваються нові садочки та школи для ваших дітей, зони відпочинку, спортивні майданчики, ремонтуються двори та дороги. А найголовніше – підприємство створює для вас нові робочі місця. Просто зараз порахуйте, скільки товарів місцевих брендів ви знайдете в себе вдома.
3, 5, 10. Можливо, ви зовсім про них не чули? Проєкт «Купуй Хмельницький» створений для знайомства вас із тими, хто допомагає зробити життя у нашому місті комфортнішим. Відтепер вони самі зможуть розповісти вам, чому варто купувати Хмельницьке. А Март теж купує Хмельницьке? А як же ж?